Ми з мамкою вже посвятили воду, зараз будемо їхати вже додому. Звісно, приїхали ми вже прям в кінець. Ми просто не знали, наскільки часов воду святитимуть. І приїхали так оце. Але нічого, успіли ми посвятити. Все, їдемо тепер додому. Вітаю всіх ще раз зі святом. Всього вам самого найкращого. Бажаю миру в нашій країні.